Понад 34 тисячі українських військових пройшли підготовку в рамках операції Інтафлекс, про це повідомив Генштаб України. Велика Британія та 11 країн-партнерів разом підтримують Україну шляхом навчання військових Збройних сил України. Загалом понад 34 тисячі українських військових пройшли підготовку в рамках операції Інтафлекс, яка проводиться у Великій Британії за допомогою військових інструкторів з 11 країн партнерів Австралія, Канада. Дания, Естонія, Фінляндія, Литва, Нова Зеландія, Норвегія, Нідерланди, Румуния, Швеція.